Відеопрезентація на тему «Ньюфаундленд та Лабрадор» підготували студенти другого курсу Недільська Ольга та Задоненко Вадим. Розташування Ньюфаундленду та Лабрадору – це є найсхідніша та наймолодша провінція Канади, розташована на північному сході Північної Америки. Географічно складається з острова Ньюфаундленд та континентального Лабрадору на Атлантичному узбережжі Канади. Площа становить більш ніж 405 тисяч квадратних кілометрів, населення становить понад 540 тисяч осіб, столиця – місто Сент-Джонс. Природні умови Ньюфаундленду та Лабрадору. Значна частина острова Ньюфаундленд є продовженням системи Апалачі. До того ж, одним з найбільш примітних аспектів геології Ньюфаундленду та Лабрадору є результат постійного руху тектонічних плит. Саме тому Національний парк Гросморн було визнано об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, оскільки там можна побачити наслідки тектоніки плит. Крім того, острів Ньюфаундленд відділений від Лабрадору протокою Бель-Айл, яка має 125 кілометрів у довжину та від 60 кілометрів у ширину. Кліматичні умови Ньюфаундленду та Лабрадору. Для них характерний субарктичний або вологий континентальний клімат. Місце знаходження на крайньому південному сході острова отримує достатній морський вплив, щоб кваліфікувати як суполярний океанічний клімат. До того ж, погодні системи, що впливають на Ньюфаундленд та Лабрадор, зазвичай походять із заходу, над материковою частиною Канади, або з південного заходу зі східного узбережжя Сполучених Штатів. Перші нації. Ньюфаундленд та Лабрадор є батьківщиною для трьох різних корінних груп, а саме інуїтів, іно та мікмак. Однак першими мешканцями були палеоескімоси. За ними була пізня палеоескімоська культура або культура Дорсет, яка оселилась там близько 4 тисяч років тому. Після них оселилась культура Беотук на Ньюфаундленді, мігруючи з Лабрадору на материк. А за ними пішли мікмак – корінні жителі Східної Канади та сучасної Нової Шотландії. Дослідження та колонізація європейцями. Острів відвідав перше ісландський дослідник Лейф Еріксон в 11 столітті як поселення для відпочинку, коли натрапив на гірло річки Святого Лаврентія під назвою Вінланд. У 1497 році італійський мореплавець Джон Кабот став першим європейцем, який ступив на територію Канади та відкрив Ньюфаундленд, працюючи за дорученням Генріха VII, короля Англії. У 1499 році португальський дослідник Жао Фернандес Лабрадор досяг берегів Лабрадору та відкрив ці землі. А в 1583 році сер Гемфрі Гілберт офіційно заявив про Ньюфаундленд як колонію Англії. На цьому слайді ви можете побачити карту світу Маджіоло, а також землі Лабрадору короля Португалії та нові землі короля Англії. Влада та суспільство Ньюфаундленду та Лабрадору складається з лейтенант-губернатора та однопалатного законодавчого органу з 48 осіб. Місцеве самоврядування провінції розвивалося повільно, і лише в 1888 році в Сент-Джонсі було обрано перший муніципальний уряд, а міську раду було створено лише в 1938 році. Наразі більшість громад об'єднані як міста або як складові організації сільських округів. Вибрані ради мають повноваження стягувати податки та відповідають за управління місцевими справами. Етнічна приналежність та мовне питання. На цьому слайді ви можете бачити перепис згідно з 2001 роком. Однак, натомість, за даними перепису населення Канади 2021 року, до десятки найбільш поширених мов у провінції Ньюфаундленд та Лабрадор входили англійська, французька, арабська, іспанська, іну, тагальська, гінді, мандаринська, німецька та панджабі. Освіта. Освіта в Канаді здебільшого надається державою, фінансується та контролюється федеральними, провінційними та місцевими органами влади. Проте до 1997 року освітня система Ньюфаундленду і Лабрадору була комбінацією державного та церковного управління. У вищезгаданому році конституційні зміни дозволяли уряду провінції повністю вилучити церкви з системи державних шкіл та встановити контроль через неконфесійні шкільні ради. Провінція небагата на вищі освітні заклади. Першим та єдиним вважається Меморіальний університет Ньюфаундленду. Він знаний завдяки різноманітним програмам, які прямо пов'язані з фізичним, соціальним і культурним середовищем провінції. Риболовний промисел. Вже починаючи з 1497 року, коли Джон Кебот досяг берегів провінції, уся рання європейська діяльність була повністю зосереджена на прибережному рибальстві. Так, у 1542 році на північно-східному узбережжі протоки Бель-Айл баскськими мореплавцями створена перша китобійна станція – Путус або Червона затока. До початку 17 століття це був головний район риболовного та китобійного промислу.
До другої половини ж 20-го століття акваторія навколо провінції славилася значним промислом вилову та сушіння тріски. Проте з розвитком технологій інтенсивний вилов риби канадськими та іноземними траулерами сильно виснажив запас риби, тож були введені обмеження та мораторії. Нині рибальство становить лише незначну частку зайнятості та ВВП провінції. Сільське господарство. Відсутність доброго ґрунту, невеликий внутрішній ринок і відносно короткий вегетаційний період перешкоджають розвитку сільського господарства в Ньюфаундленді та Лабрадорі, і більшість продуктів харчування імпортується. Проте низькі прибутки від рибальства у 19 столітті зробили розвиток сільського господарства вирішальним. Між тим, у 1840-х роках колоніальний уряд прийняв комерційне сільське господарство задля підтримки сектору. Проте стрімке зменшення вилову риби у другій половині 20 століття змусило уряд спростити надання землі для сільськогосподарських цілей. Так, у 21 столітті сектор залишається незначним, але стабільно розширюється з акцентом на м'ясі птиці та молочних продуктах. Ресурси. Важливе значення для економіки краю мають мінеральні ресурси, такі як залізна, мідні руди та нафта. 20 століття була розроблена значна система родовищ в околицях і західних регіонах Ньюфаундленду. Зовсім незначний видобуток благородних металів в регіоні. Проте, зокрема, відновлювальна енергетика також не стоїть на місці. Адже, до прикладу, державна корпорація Newfoundland and Labrador Hydro контролює більшу частину провінційної гідроелектроенергетичної потужності. Транспорт і телекомунікації. До кінця 19 століття транспортне сполучення між прибережними поселеннями Ньюфаундленду і Лабрадору здійснювалось виключно морським шляхом. У період між 1909 і 1914 роками у провінції було побудовано кілька залізничних гілок, однак залізнична система була закрита в 1988 році. На зміну їй зараз Трансканадське шосе, що простягається від Західного Лабрадору до затоки Святого Лаврентія, слідує маршруту колишньої залізничної лінії, а Транслабрадорське шосе, завершене у 2009 році, з'єднує Південний і Центральний Лабрадор. Телефонний зв'язок та інтернет доступні практично у всіх громадах. Культурне життя провінції. Культурне життя Ньюфаундленду і Лабрадору зберегло свою унікальність завдяки відносній ізоляції багатьох громад. Так, наприклад, мовна спадщина провінції різноманітна. У Сент-Джонсі збереглися ірландські особливості вимови, а в Лабрадорі на англійську вплинули мови корінних народів. Мистецтво теж мало свій шлях розвитку. Так, у Ньюфаундленді розвинулася унікальна театральна традиція з аматорських груп в 1950-х роках. Засновано було фестиваль драми Ньюфаундленду та Лабрадору. Серед відомих драматургів – Рейс Брат, Кесі Браун, Том Кехіл і Майл Кук. Сучасні письменники, як Уейн Джонсон і Ліза Мур, стають все більш відомими в наших реаліях. Провінція є домом для видатних художників Канади, таких як Крістофер Пратт, Девід Блеквуд, Айді Оберхайде та Дон Райт. У їх творчості чітко прослідковуються характерні для регіону морські сюжети, зображення тундри та куце палітра здебільшого холодних кольорів та відтінків. Відомі уродженці провінції. Їх не так багато, зважаючи на специфіку регіону, але серед усіх слід виділити Шенон Твіт, це канадська акторка, відома своїми ролями типових спокусниць у фільмах «Найт Айс» та «Гью Гефнер». Рік Мерсер, відомий комедіант, що вів у 2000-х вечірню програму на канадському телебаченні, вона була досить популярною серед населення. Та Вінсент Пі Брайан, автор книги «Під час ночі», екранізації якої в 1916 році грав Чарлі Чаплін. Через незначне населення та суворі умови, провінція також не є великим центром скупчення іммігрантів та біженців. Українська громада, до прикладу, починаючи з 2022 року, збільшилася всього на 1500 осіб. Проте вона доволі гуртовна та має власний адміністративний вплив та засоби масової інформації.